Чорна п'ятниця. Цього разу міський голова спільно з чиновниками інспектували мікрорайон Позитрон, перевірили благоустрій дворів та прибудинкових територій. Також оцінили стан доріг та зупинки громадського транспорту, чи здійснюється вчасно прибирання. Особливу увагу звернули на дитячі садочки, зокрема дошкільний навчальний заклад номер 10 Катруся, що на Миколайчука. Посадовці кажуть, задоволені тим, як тут все облаштовано. Ми були на території закладу. Тут є гарний майданчик зі штучним покриттям. Зробили такі гарні піднавіси для дітей. І влітку ми тут провели такі великі ремонтні роботи. Зокрема, була зроблена система опалення, і ми могли відчути, що в садку дійсно комфортно, затишно і тепло. У цьому садочку навчається 364 дитини. Тут облаштована спеціальна ресурсна кімната для заняття з інклюзивними дітками, а також є власний басейн, де малеча може навчатися азів плавання з професійним інструктором. Басейн функціонує в опалювальний сезон. Тоді, коли є постачання гарячої води, дітки залюбки відвідують цей басейн. Басейн у нас уже біля 10 років працює. Він відремонтований за кошти міського бюджету. І зараз при допомозі батьків він утримається в належному стані. Окрім того, цей садочок цього року долучить до проекту «Невко», адже для кращої економії опалення тут необхідно ще утеплити фасад. Максим Вепрек, Андрій Гаргара, телеканал 402.